У Німеччині сьогодні відзначають день падіння Берлінського муру. Це стало початком об'єднання країни. У листопаді 89-го під тиском масових протестів влада НДР вирішила спростити правила виїзду громадян за кордон. Повідомити про це доручили партійному діячеві Гюнтеру Шабовському. А про прес-конференцію, яка змінила історію Німеччини. Тетяна Логунова. На фасадах берлінських будинків цими днями показують документальні кадри. Хроніку часів, коли Німеччина була розділена на дві країни. Короткі фільми закінчуються прес-конференцією члена Політбюро Центрального комітету Соціалістичної єдиної партії Німеччини Гюнтера Шабовського, яка відбулася рівно 30 років тому. Кажуть, була вона доволі нудною, аж доки репортер із Італії не запитав політика, а що там, мовляв, із новими правилами виїзду громадян НДР за кордон. Ось є повідомлення, яке, як мені відомо, вже поширили, і у вас воно має бути. Усі охочі можуть запросити дозвіл на приватну поїздку за кордон без зазначення її мети і навіть за відсутності за кордоном родичів. Дозволи видаватимуть у найкоротші терміни. Журналісти уточнили, коли нові правила набудуть чинності. Коротка відповідь на це запитання увійшла в історію. Наскільки я знаю, зараз, тобто негайно, сказав Гюнтер Шабовський. Потім з'ясується, що Шабовський помилився. Документи з новими правилами незадовго до початку прес-конференції йому передав генсек партії Егон Кренц. Шабовський поквапом його проглянув і не помітив примітки. Правила чинні з 10 листопада. Я йому дав це рішення і сказав, можеш проінформувати журналістів. Шабовський мав оголосити, правила набувають чинності завтра. Це було б коректно, але він розгубився. Думаю, він не до кінця зрозумів, що сказав, інакше не поїхав би того вечора спокійно додому. Доки Шабовський їхав додому, світові інформаційні агенції повідомили сенсаційну новину. Німецька Демократична Республіка відкрила кордони. Біля контрольно-пропускних пунктів почали збиратися люди. Східні німці хотіли на захід, західні виходили на зустріч, аби їх привітати. Прикордонники не знали, що робити, і врешті-решт відкрили кордон. Берлінський мур впав. Ці кадри облетіли увесь світ. Стіна, яка 28 років розділяла родичів і друзів, країну і народ, стала символом єднання. Більшість німців і досі можуть докладно згадати, що вони робили 9 листопада 89-го. Я жив на сході того вечора. Близько 11-ї ночі мені подзвонив друг і сказав, що кордони відкрили, і я відразу ввімкнув новини. Потім ледь дочекався наступного дня, узяв вихідний і поїхав до друзів у Гамбург. Я тоді служив у Бундесвері, і про падіння стіни почув у казармі. Довго не міг повірити. На сході у нас жили родичі, і ми кілька разів їх відвідували. Досі пам'ятаю, як нас довго перевіряли під час перетину кордону. Після падіння стіни всі ці труднощі вмить зникли. Одразу після падіння стіни почалися переговори про об'єднання Німеччини. Менше ніж через рік ФРН і НДР стали однією державою. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер».